Олена Шульга – виконавчий директор громадської організації «Світанок мрій», магістр соціальної роботи. Проводить навчання для підвищення кваліфікації соціальних працівників. Ми раді вітати вас у нашій ранковій студії. Доброго ранку! Доброго ранку! Дійсно, хочемо сказати, що для того, щоб змінити чиєсь життя, потрібні дії, і ви своїми діями змінюєте чужі життя на краще. Сьогодні поговоримо про мобільні бригади, які допомагають жінкам пережити період, коли вони підвержені насиллю у сім'ї, вони або їх дітлахи. Тож, в першу чергу, хочеться дізнатися взагалі, що ж це за мобільні бригади такі. Мобільна бригада – це така спеціалізована служба, які допомагають постраждалим від насилля. Це не обов'язково мають бути жінки. Да? Це, на жаль, навіть зараз є такі сім'ї, в яких страждають і чоловіки від жінок, і жінки від чоловіків. Ми говоримо про мобільні бригади, які створені для того, щоб допомагати в сім'ї. І ми говоримо про те, що вийшов закон про протидії насиллю, домашньому насиллю. Чому змінився закон? Раніше було протидія насиллю в сім'ї, зараз протидія домашньому насиллю, тому що зараз змінилися ще особи, які проживають на одній території. Це може бути просто зйомне якесь житло, і в ньому живуть там сусіди, але якщо вони скоїли один одному насилля, то ми говоримо про таке домашнє насилля. Угу. Ті люди, які перебувають на одній в одному території, домі. В одному домі, так. Тому наразі не тільки жінки, які постраждали, ми говоримо і про дітей, які страждають від насилля, ми говоримо і про людей похилого віку, які і від емоційного насилля страждають з боку своєї родини, і іноді і від фізичного, і різні-різні такі моменти. І саме для цього були створені Українською фундацією громадського здоров'я. Це міжнародний благодійний фонд, створені такі мобільні бригади для того, щоб допомагати людям, які постраждали від насилля. Ця мобільна бригада, вона є дуже важливою, тому що вона надає дуже важливі послуги для кожного з постраждалих. Які саме це послуги і яку функцію виконують мобільні бригади? Послуги – це надання психологічної консультації. Мобільна бригада виїжджає на місце, де відбулося насилля по зверненню громадян, або навіть якщо не було звернення, але є сигнал того, що в цій сім'ї було скоєне насилля. Тому і надають уже психологічну допомогу тій людині, яка постраждала від насилля. Не тільки психологічно, але і допомогу в перенаправленні, так, куди можна звернутися, до яких служб. Якщо людині потрібно десь виїхати на якийсь певний час, там, чи потрібна медична допомога, чи потрібна допомога поліції, ми показуємо перенаправлення, куди можна звернутися і де ця постраждала особа може отримати кваліфіковану допомогу. А саме з нею ми проводимо такі, психологічну таку допомогу надаємо її і допомагаємо скласти план дії, як цій людині діяти далі, як вона може справлятися з цим, що їй потрібно робити. Бо наразі іноді людина може просто робити якісь провокуючі дії, які потім приводять до насилля. Ми говоримо про насилля не тільки фізичне, да, коли один одному щиняють, але і про емоційне, і про економічне. Зараз це дуже актуально, економічне насилля, коли не дають кошти там, чоловік дружині або дружина чоловіку. І є такі види різні такого насилля. Як виникає взаємодія між мобільною бригадою та потерпілим? Взагалі, як можна віднайти вашу допомогу? До мобільної бригади можна звернутися, є телефонна лінія. Наразі телефони тільки відкриваються, тому я думаю, що ми і надалі будемо надавати інформацію завдяки вашому проєкту. І люди будуть знати телефонні номери, куди можна звернутися і повідомити про те, що їм потрібна допомога. Також у нас є по запиту
по запиту, якщо нам до нас звертається поліція або до нас звертається центр соціальних служб і кажуть про те, що є реагування екстрене, а є реагування планове. Планове – це коли ми виїжджаємо, вже знаючи адреси, в яких було, ну, домів, в яких було скоєне насилля. А екстрене – це якщо щось трапилось, людина звернулася і зразу, відразу їй йде допомога. Хочеться зараз запитати, ось люди можуть звертатися або екстрено з допомогою поліції чи соціальних служб, вони можуть планово отримувати вашу допомогу, але ми знаємо, що розпочато було вашу роботу вже цими найближчими днями, ось про ці ситуації хочеться дізнатись, як виникла перша взаємодія, я розумію, це був перший виклик. Так. Це була жінка, яка звернулася в центр соціальних служб для того, щоб їй надали таку допомогу, щоб до неї приїхала мобільна бригада. Чоловіка її не було вдома, і вона розповіла про те, що, ну, якби, що в них відбулося, чому це відбувалося. Ми надали їй психологічну допомогу. У нас в бригаді є три члени команди. Це координатор, це соціальний працівник і психолог, обов'язково психолог. Команда може бути з двох психологів і соціального працівника, або може бути з двох соціальних працівників і психолога. Психолог є обов'язково, тому що це надання психологічної допомоги. І психолог надав їй допомогу, ми її переадресували, сказали, куди вона може звернутися. В неї є деякі певні переживання з дитиною, тому ми дали їй рекомендації, куди вона може звернутися надалі. І потім попрощалися з нею, але вона зараз має контакт з психологом і постійно з нею консультується, як її, які дії вона має робити. Хочеться зараз дізнатись, наскільки, можливо, тяжкою зараз є ситуація у нашому місті та області щодо насильства, домашнього насильства. І якщо ця ситуація є загостреною, то, скільки я розумію, мобільних бригад необхідно багато. Так, ситуація, на жаль, дуже гостра, тому що не всі випадки ми реєструємо, да? Не всі випадки знає поліція, не всі випадки знають соціальні служби. Дуже багато випадків замовчується і постраждалі, на жаль, дуже бояться, що з ними щось там трапиться, чи це буде повторне насилля, тому вони не говорять про це. Але ми хочемо знову і знову звертаємося до всіх громадян і говоримо кожному, що група реагування, мобільна бригада, вона не дає ніяку інформацію про постраждалу особу. Всі дані конфіденційні, всі дані вони під спеціальними номерами. Ніде немає ні фамілії, ні прізвища, ні ім'я, ні по батькові. Ніхто про це не знає. Все закодовано, тому навіть якщо хтось подивиться записи мобільної бригади, він там нічого не зрозуміє, тому що все закодовано. Ці записи знає тільки сама мобільна бригада і, ну, її учасники. Це дуже важлива тема, тому що ми зараз говоримо не тільки про насилля, ми говоримо про сім'ю. І це дуже важливо, тому що зараз, на жаль, по статистиці, коли ми задали питання, скільки батьків приділяють увагу своїм дітям, то ми дізналися, що 15 хвилин в день. Ми говоримо 15 хвилин – це якісного спілкування. Да? Не те, що коли ми годуємо дітей, коли ми їм там одягаємо, там супроводжуємо до школи, а якісного саме тоді, коли ми запитуємо, як він себе почуває, там, коли ми приділяємо йому уваги. І це дуже важливо. І коли ми бачимо такі, дуже такий короткий час, який на це витрачається, то ми розуміємо, що батьки просто не знають, як справлятися з деякими ситуаціями. Тому виникають багато таких інцидентів насилля. Ще хотілося б сказати про те, що, на жаль, щоб стати гарним спеціалістом, у нас йдуть і закінчують інститути. Щоб стати гарним батьком чи матір'ю, ніхто цього не робить. І ми чомусь думаємо, що якщо народилася дитина, то ми відразу стаємо такими професійними татусем і матусею, і вже можемо професійно там виконувати свої обов'язки. Але для того, щоб бути гарним татом і гарною мамою, потрібно постійно навчатися.
слідкувати. На жаль, в інтернеті дуже багато є таких моментів, коли батьки беруть звідти якісь спеціальні методики, там, чи як правильно виховувати дітей, але не контролюють це, починають експериментувати, і в них це не виходить. Вони дуже розочаровуються і потім, йдуть по тих стежках, які вже були раніше. Там, як раніше дідусь з бабусем там виховували своїх батьків, вони виховували своїх. Треба дати різку, і на тому все закінчилося, і він все зрозуміє. А зараз ми вже говоримо про те, що батьки обов'язково мають мати спілкування зі своїми дітьми. Дякуємо вам за те, що робите таку важливу справу, за те, що створюєте мобільні бригади, які допомагають уникати домашнього насильства –